Заборонити російським дипломатам вільно пересуватися країнами Європейського Союзу та обмежити перебування російських представників в тих країнах, де вони акредитовані. Із такою ініціативою звернулися міністр закордонних справ Естонії, Чехії, Данії, Нідерландів, Латвії, Литви, Румунії та Польщі до голови зовнішньополітичного відомства Євросоюзу Жозепа Бореля. Вони відзначили, що попри те, що європейські країни значно скоротили присутність російських дипломатів на територіях своїх країн, небезпека від представників країни-агресорки вона все ще зберігається. Розвідка, пропаганда або навіть підготовка диверсій є основним навантаженням для великої кількості російських дипломатів в ЄС. На цьому наголошують міністри. Вільне пересування власників російських дипломатичних і службових паспортів, акредитованих в одній приймаючій державі, всією шенгенською зоною, полегшує зловмисну діяльність. Ми вважаємо, що ЄС має суворо дотримуватися принципу взаємності та обмежити пересування членів російських дипмісій і членів їхніх сімей лише територією держави їхньої акредитації. Я нагадаю, що на початку травня Великобританія запровадила обмеження щодо російських дипломатів. Зокрема, у парламенті Великобританії ухвалили рішення вислати російського військового аташе, а ще позбавити дипломатичного статусу деякі об'єкти нерухомості, котрі пов'язані з Росією. Причиною такого рішення стала зловмисна діяльність РФ на території Великобританії. На цьому наголосив міністр внутрішніх справ країни Джеймс Клеверлі. Ми вишлемо російського аташе з питань оборони, який є неоголошеним офіцером військової розвідки. Ми запроваджуємо нові обмеження на російські дипломатичні візи, включаючи обмеження тривалості часу, який російські дипломати можуть проводити у Великій Британії. Я нагадаю, що ще раніше, в квітні цього року, одного британця звинуватили в співпраці з Росією. Зазначається, що російські спецслужби завербували британського громадянина для того, аби той організував підпал комерційної нерухомості, пов'язаної з Україною. В той же час було арештовано і групу молодих чоловіків, яких звинуватили у пожежі на промисловому підприємстві, яке також пов'язане з Україною. Мова йде про 20-річного Ділана Ерла та 22-річного Джейка Рівза і ще 3 британців, яких звинувачують у сприянні цьому підпалу. Наприкінці травня ввели обмеження щодо пересування російських дипломатів також і в Польщі. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Він відзначив, що ухвалене рішення є такою собі відповіддю на ведення Росією гібридної війни проти країн ЄС та Польщі. Обмеження стосується як самого посольства, так і консульського персоналу Росії в Польщі. Міністр наголосив, що російські дипломати можуть пересуватися в межах Мазовії, а консули лише в тих воєводствах, де вони працюють. Таке рішення стосуватиметься всіх дипломатів, крім посла. Ну і далі хочеться поговорити про буферну зону між Білоруссю та Польщею. Така з'явилася від сьогодні. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ країни. Це певна територія, на якій заборонено перебування сторонніх осіб терміном до 90 днів. Загальна протяжність буферної зони складає більше 60 кілометрів. При цьому, до прикладу, той відрізок буферної зони, протяжність якого становить 44 кілометри, його ширина незначна, всього 200 метрів. А от ділянка завдовжки 16 кілометрів, там же ширина буферної зони становить 2 кілометри. Міністр внутрішніх справ і адміністрації підписав розпорядження про запровадження тимчасової заборони на перебування на певній ділянці в прикордонній зоні, прилеглій до державного кордону з Республікою Білорусь. Постанова набуває чинності в четвер, 13 червня.